Христос воскрес із мертвих, смертю єсмей поправ, і сущим во гробі живот дарував. Дорогі брати та сестри, любі вір'яни Української Православної Церкви, громадяни нашої держави, щиросердечно вітаю всіх вас зі світлим святом Воскресіння Господнього. Свято Пресвітлого Воскресіння Господнього – це день, коли Господь здобув перемогу над смертю та злом. Наше земне життя має бути хоча б трохи схожим на життя нашого Спасителя. Перемагати зло добром та любов'ю, прощати своїх ворогів, прилучати їх до віри та любові Божої. На превеликий жаль, ми всі знову зустрічаємо світле воскресіння нашого Господа Ісуса Христа під звуки повітряних тривог, вистрілів та гармат. Події, які зараз відбуваються, на жаль, засмучують наші серця. Але Господь завжди з нами. Ми молимося за наших воїнів та громадян, які потерпіли та страждають від російської агресії. Молимося за перемогу, мир та спокій на нашій землі. Бажаю миру та любові, дорогій нашій українській землі та церкві. Мужності та відваги нашим воїнам, які стоять вдень та вночі на захисті нашої країни. Любові Божої та стійкості нашим вір'янам, які стоять на захисті Української Православної Церкви. Христос воскрес! Воістину воскрес!